Поблизу села Новоукраїнка Млинівського району відбулося перекидання автомобіля «Opel Combo». Ним керував місцевий житель, якому 24 роки. За яких обставин все сталося, поки невідомо. У салоні, крім водія, перебували ще дві дівчини та хлопець. Всі постраждали. Найбільше дісталось наймолодшій 17-річній пасажирці. Вона померла на місці пригоди. У Млинівську центральну районну лікарню у відділення реанімації та травматології потрапив водій та 22-річний хлопець. А у Рівненську обласну лікарню повезли 18-річну пасажирку. За фактом смертельної автопригоди ведеться слідство.